Вітаю вас в ефірі програма «Цей день» з останніми новинами. В студії Олег Ендріксон. На початку випуску будуть такі теми. День жалоби. Хочу зробити те, що він починав, те, що він робив для того, щоб жителі міста чувствували себе безпечно. Сьогодні криворіжці попрощалися з почесним громадянином міста, бойовим офіцером Олександром Голяковим. Криворізька зелена стратегія. Перейти від принципу «забруднювач платить» до принципу «забруднювач інвестує». Екологічні рішення у сфері промислового забруднення шукали сьогодні в Кривому Розі учасники міжнародного форуму. Небезпечний челендж. Получиш гематому і придеться все одно, як і все одно придеться лежати в больниці. Батьків школярів закликають пояснити своїм дітям підступність гри в підніжку, що швидко шириться мережею. На 59-му році життя помер почесний громадянин Кривого Рогу, бойовий офіцер Національної гвардії України, полковник Олександр Голяков. Попрощатися з земляком сьогодні до Палацу культури «Мистецьке» прийшло багато людей. В рідному місті Олександра Голякова завжди пам'ятатимуть як порядну та чесну людину, справжнього офіцера. Поховали його на міському центральному кладовищі. Розпорядження мера міста Юрія Вілкула 28 лютого в Кривому Розі оголошене Днем жалоби. Сьогодні місто попрощалося з Олександром Голяковим, людиною великої душі, бойовим офіцером та справжнім чоловіком. Тільки так говорять про нього друзі, колеги, бійці. Чоловік доброї душі, командир отличний, товариш. Много о ньому говорити можна, много. Настоящий офіцер і настоящий чоловік, яких просто рідкість в сучасному нашому світі. Олександр Голяков народився у 61-му році. Після закінчення школи вступив до Полтавського вищого зенітно-ракетного командного училища. Військову службу розпочав у Туркестанському військовому окрузі, в артилерійських підрозділах. Потім був Афганістан та Сирія. Повернувшись додому, продовжив службу у сухопутних військах, а згодом – у лавах Національної гвардії України. Пройшов військовий шлях від заступника командира начальника штабу зенітного дивізіону до командира Криворізької частини 3011. Коли почалися воєнні дії на сході країни, одразу пішов на передову. Сьогодні на траурній церемонії прощання міський голова Юрій Вілкул згадав, як у 2014 році Олександр Голяков наполіг на придбанні для наших бійців якісних бронежилетів. Особисто перевірив кожний з них і відвіз на схід. Для нього не було надії. Во всі, що би він робив, чим би він не займався, дійсно любящий і отець, і муж. И дед, и сын. Я думаю, что мы все сделаем. То, что он начинал, то, что он делал для того, чтобы жители города чувствовали себя безопасно, чтобы Национальная гвардия была действительно тем подразделением, которое гордится народу України. У місті й досі пам'ятають героїчний вчинок Олександра Голякова, коли він, ризикуючи життям разом з Олександром Вілкулом, буквально викрав з полону важкопораненого офіцера Олександра Піскуна. Олександр Леонідович вместе з Олександром Юрійовичем, несмотря на опасність і угрозу своєї життя, на своїх руках винесли мене з Лисичанська під видом бригади скорої допомоги, приїхали і спасли мені життя. Ми сьогодні осиротіли. Чоловік честі, чоловік настоящого мужського слова, чоловік, який ніколи ні від чого не уходив, ніколи ні від яких трудностей, ніколи не уходив від складностей, які окружають нашу життя. Відзивчива, завжди прийде на допомогу, попри свої інтереси, зробить любий добрий вчинок для оточуючих. Нам прийшлося воювати вместе на Світлодарській дугі. Це був справедливий чоловік, це був порядочний. Він, во-первых, дуже мудрий, мудра людина. Як воїн він
дуже грамотний. Полковник Олександр Голяков – випускник Національної академії оборони України та Національної академії внутрішніх справ за фахом правознавства. 5 років тому підписав контракт із Національною гвардією і увесь час був на найважчих бойових позиціях. Нагороджений медалями за бойові заслуги та за військову службу України. А в 2016 році полковнику Голякову присвоєно звання почесного громадянина Кривого Рогу. Действительно тяжелая утрата, и не только для подразделения Национальной гвардии, а для города Кривого Рога, для всех этих жителей, которых Александр Леонидович очень много лет защищал. Мы потеряли настоящего офицера. З першого кроку на військовій службі і до останнього дня поряд з офіцером завжди знаходилась його дружина Людмила Голякова. У них 2 дітей. Вони теж пішли шляхом батька і зараз проходять службу у Національній гвардії України. Провести в останню путь нашого земляка прийшло багато криворіжців. Після траурної церемонії у Спасо-Преображенському соборі відбулася панахида за достойною людиною, відданою військовій справі і своєму місту. Ігор Кононенко, Роман Кравченко, Олексій Правицький. Цей день. Екологічні податки, контроль та моніторинг промислового впливу на довкілля підприємств-забруднювачів. Такі основні панельні дискусії вели сьогодні учасники міжнародного форуму «Криворізька зелена стратегія». Місцеві фахівці та спеціалісти з інших українських міст із-за кордону обговорювали, як застосувати в промисловому Кривому Розі провідний світовий досвід. Про шляхи, що ведуть до вирішення екологічних проблем, слухали наші журналісти. Міжнародний форум «Криворізька зелена стратегія» проходить вже втретє. Головний меседж заходу – взаємодія бізнесу, промислових підприємств та органів влади у вирішенні екологічних проблем. Для нашого міста це гостре питання, пов'язане з діяльністю 150 підприємств, передусім гірничо-металургійних. З 2016-го при взаємодії мерії, промисловців, науковців та громадськості у Кривому Розі розпочато принципово новий напрямок екологічної політики. Міська програма покликана кардинально вплинути на стан довкілля. Серед вирішеного – створення мережі постів моніторингу за атмосферним повітрям. Питання екології дуже важливе, бо які б ми програми не робили, але близько 300 тисяч тонн викидується в повітря шкідливих вибросів, і ми повинні їх знижувати. І от тільки цими заходами програми ми вже 50 тисяч знизили, і я вважаю, що подальше ми будемо працювати. На державному рівні наразі в розробці реформа екологічного контролю. Вона має посилити вплив на підприємства у дотриманні екологічних норм. Передбачається і посилення ролі екологічних інспекторів та громадськості в контролі за природоохоронною діяльністю. Такі принципи вже довели свою ефективність в країнах Європи. Прозорість в такій роботі дозволить пришвидшити кроки у вирішенні екологічних проблем. Нам дуже імпонує, що Україна у цьому плані пропонує прийняти законопроєкт про екологічний контроль. Це дозволить впливати на регулювання природоохоронної діяльності, а екологічні інспекції надасть безперешкодний доступ на підприємства, аби моніторити виробничу діяльність. Тільки тоді можливо очікувати на результати. Спікери форуму переконані, зміни у бюджетному та податковому кодексах вирішать проблему екоподатку. Екологічний податок розподілюється незрозумілим для більшості чином і він спрямовується неналежним чином. Тобто ті кошти, які повинні надходити саме на програми екологічні, вони надходять на комунальні програми, на інші програми. Тобто він неефективно використовується. Треба перейти від принципу «забруднювач платить» до принципу «забруднювач інвестує». Тобто, якщо підприємство інвестує в екомодернізацію чи природоохоронні заходи, воно потім отримує податкові канікули за рахунок, але тільки в рамках того суми екоподатку, що вона сплачує. Для вирішення більшості екологічних питань потрібні реформи, переконані учасники форуму. Серед таких – запровадження загальнодержавної системи екомоніторингу, прийняття закону про запобігання та зменшення забруднення, внесення змін до законодавства про охорону атмосферного повітря. Іван Проводов, Валерія Косигіна, Микита Бабенко. Цей день.
Національна служба здоров'я України укладає договори з лікарнями та закуповує в них послуги з медичного обслуговування. Сьогодні о 18 годині завершився термін подання медзакладами пропозиції до НСЗУ. По завершенні розгляду лікарні, клініки, діагностичні центри отримують листи з повідомленнями про намір укласти договір або з переліком помилок, які необхідно виправити упродовж 2 днів. Сьогодні очільник Мінздраву запевнив, спеціалізовані медзаклади Кривого Рогу впоралися із завданнями вчасно. 20 лікарень багатопрофільних – це центри первинної медико-санітарної допомоги, це стоматологічні поліклініки, їх 8, це міська поліклініка номер 5, це перинатальний центр та пологовий будинок. Всі вони здійснили всі необхідні заходи, зареєструвалися і надали до Національної служби здоров'я України ті пакети послуг, які вони планують надавати з 1 квітня. Завдання, яке ставилося, це максимально короткі терміни це зробити. Грипоподібний вірус COVID-19 продовжує захоплювати нові країни і території за межами Китаю. В Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку не зафіксовано. Основні правила, які допоможуть українцям запобігти інфікуванню, оприлюднили в Раді нацбезпеки та оборони. Криворізькі лікарі отримали настанови та рекомендації ВООЗ щодо введення пацієнтів з підозрою на нову коронавірусну інфекцію. Та радять землякам не панікувати і частіше заходити на сайт Управління охорони здоров'я, де розміщується актуальна інформація. План заходів щодо надання допомоги ймовірним інфікованим коронавірусом пацієнтам криворізькі медики мають. Визначені 3 базові заклади, які прийматимуть на госпіталізацію хворих з підозрою на COVID-19. Про це журналістам розповів начальник міського управління охорони здоров'я Костянтин Мурашко. Єдиною установою, яка буде проводити лабораторну діагностику, це державна установа Центр громадського здоров'я. Це вірусологічна лабораторія, яка в разі необхідності буде проводити ці дослідження. У місті є фахівці, які пройшли навчання і розуміють, як в разі необхідності забирається цей матеріал, як він доставляється. У нас є дії спільні з Департаментом охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Є визначені бригади швидкої медичної допомоги, які теж забезпечені необхідними засобами. Населення має дотримуватись основних правил, що є типовими в епідемічний період ГРВІ та грипу. Як правильно і часто мити руки, як кашляти, кому носити маску. А також як часто прибирати, провітрювати приміщення та чим дезінфікувати поверхні. Все це висвітлено в рекомендаціях ВООЗ, а від учора в настановах Ради нацбезпеки і оборони. З бюджету міста виділені кошти, це більше 1 мільйона, для того, щоб ми могли додатково оновити запас, доповнити медикаментами, доповнити засобами індивідуального захисту всі лікарні. По першу чергу, це базові лікарні, ті лікарні, до яких такий пацієнт може звернутися. Всю актуальну інформацію від фахівців-інфекціоністів криворіжці зможуть знайти на сайті міського управління охорони здоров'я у Фейсбук та Інстаграм. Тетяна Васильєва, Денис Пляц, Костянтин Сологуб. Цей день. Позаурочні заняття для кожного. Починаючи з січня, у навчальних закладах міста відкриті додаткові ставки тренерів та вчителів фізичного виховання. Майже у 100 школах створені нові спортивні гуртки та секції. Таке нововведення започатковане міським головою. Головна мета починання – створити умови для занять фізкультурою та спортом для якнайбільшого числа криворізьких дітей. Завдяки додатковому фінансуванню з міського бюджету з початку року в криворізьких школах введено нові тренерські ставки та створено 135 нових спортивних гуртків. Програма позаурочної спортивної освіти запропонована мером міста. Її головна ідея – діти мають бути охоплені активними заняттями, а спортзали у школах не повинні стояти порожніми по закінченні уроків. Марія – учениця 68-ї школи. Відвідує разом із мамою гурток «Family Pilates». Тут популяризують основи дихальної гімнастики. Ці заняття мені подобаються, тому що я почуваю себе здоровою. Цей гурток дає змогу мені показати для своєї дитини, що таке здоровий спосіб життя. Що я не тільки на словах кажу, що треба займатися спортом, а дійсно з дитиною приходжу і займаюся спортом. Відчуваю себе краще. Заняття проводить кваліфікований тренер зі спортклубу «Олімп». У закладі кажуть, перші результати вражають.
Серед вихованців гуртка, хоча він не досить довго у нас працює, кількість простудних захворювань знизилася майже в половину. Це є правда, це дуже класно. Дякуємо нашому меру за таку можливість. Для прихильників командної гри працює тут і волейбольний гурток. Ще три гуртки відкрито у сусідній 124-й школі. Ми ввели на 0,75 ставки волейбол 6 годин. 6 годин круті ігри для малюків, це взагалі розвиток спорту. І залишок оставили на баскетбол, який вже був у нас започатковано. Я думаю, що доповнительне заняття спортом допоможе і на городських, і на районних соревнованнях нам займати призові місця. Гурток Cool Games спрямований на загальнофізичний розвиток. В основі має елементи кросфіту. Ми вдаємося саме до кругового тренування кросфіт, яке допоможе розвинути фізичну форму та допоможе дитині почувати себе якомога більш впевненою у цьому виді змагань. Сьогодні на базі 93 шкіл вже працюють 177 додаткових секцій та гуртків. Додатково до тих показників бюджету, які планувалися на 2020 рік, додали ще 14 мільйонів, із них більше 7 мільйонів – це саме для роботи гуртків спортивних секцій, 4 мільйони на заробітну плату і більше 2 мільйонів, майже 2,5 для того спортивного інвентарю, який потрібен нашим спортивним гурткам. Спортивні гуртки для дітей безкоштовні. Які саме заняття проводять і в якому закладі, батьки можуть дізнатися в адміністрації шкіл або в районних відділах освіти. Іван Проводов, Костянтин Сологуб. Цей день. Хайп ціною в здоров'я. Мережею шириться нова гра, що схиляє підлітків до струсу мозку. Нещасні випадки першопрохідців уже зафіксовані в інших країнах. Як реагують у криворізьких школах на можливу епідемію травматизму через небезпечну гру та поради фахівців, як уберегти свою дитину від участі в сумнівній розвазі? Про ігри, в які грають наші діти, в сюжеті Юлії Вітряк. Хочу обратить внимание особенно родителей школьников и особенно родителей подростков на то, что сейчас появилась именно в подростковой среде достаточно волнительная, мягко говоря, игра, которая заканчивается разбитыми головами. Они играют сейчас это то ли подсечка, то ли они это называют «давай попрыгаем». Корисні ігри, які прокачують скіли логіки, уже не в тренді. Популярності серед підлітків набирає нова гра під назвою «Падіння в стрибку» або «Проломити череп челендж». Усе, що відбувається, знімають на відео та викладають у мережу з відповідним хештегом. Така розвага сумнівна, наполягають лікарі, і закінчується невесело. В першу чергу черепно-мозкові травми з переломами костей черепа, з внутрішньочерепними гематомами, вплоть до летальних ісходів, травми позвоночника, костей таза. Ця гра дуже опасна для здоров'я дітей. За статистикою, найбільш схильні до травмувань – непосидючі хлопці. Ті, хто вже відчув біль травми, кажуть, на такі ігри не наважаться. З свого опиту я б таким не займався і не буду займатися. Тому що голова є. Хочеться, але краще не пробувати, тому що ризикувати своїм здоров'ям не треба, хоча здоров'я у нас одно. У травматологічному відділенні учасників челенджу немає. Проте спроби кинути виклик самому собі, зізнаються діти, були. Була ситуація. Друг зробив другому нашому другу. Він упав, посміялись. Коли другий раз це відбувалося, вже всі почали как-то негативно к этому относиться, и у нас это перестали делать. Для хайперів, яким такі челенджі не слабо. Це можливість покращити самооцінку за рахунок інших. Виміром своєї популярності вважають кількість підписників та фоловерів у соцмережах. Я думаю, що це не найкращий спосіб показатися кращим, адже можна, в принципі, там вчитися краще, досягати успіху в різних сферах, але не приносити шкоду своєму здоров'ю і здоров'ю своїх друзів, однокласників. Я вважаю, що це поднимается на волне хайпа, то есть это, если из-за границы, то считается, что это безобидно, и это, конечно, нужно пресекаться. Так само вважають і педагоги. У школах взялися за попередження можливої епідемії травматизму через небезпечну гру.
У нас є сайт школи, на якому наші вчителі інформатики повідомляють батьків про різні засоби батьківського контролю в інтернеті. Також є в нас групи в Вайбері між вчителями і батьками. І, звичайно, вони просять про те, щоб батьки контролювали поведінку дітей, з ними більше говорили, розуміли, чим дитина займається, з якими друзями вона товаришує, до чого ці друзі схильні. Та батьки б'ють на сполох, і така тривога природня. Коктейль із батьківського інстинкту та життєвого досвіду дається в знаки. Як уберегти дитину від можливої халепи, радять психологи. По-перше, це постійна профілактична бесіда. По-друге, це постійне формування у дитини самооцінки, підвищення цієї самооцінки, щоб дитина почувала себе значущою у цьому світі. Все йде із сім'ї. Якщо дитина буде почувати любов, буде почувати себе потрібною у цьому світі, вона завжди буде думати про наслідки своєї поведінки. Знати про проблему замало. Необхідно завжди тримати руку на пульсі, контролювати місце знаходження дитини, знати про її коло спілкування, наголошують психологи. Можливо, саме зараз перед нею стоїть вибір, чи не хайпанути й мені. Юлія Вітряк, Микита Шевченко, Вадим Діденко, Валерія Косигіна. Цей день. Дороги, що ведуть до Кривого Рогу, капітально відремонтують до кінця року. Про таке повідомляють в обласному департаменті розвитку мережі доріг. Відповідно до звіту Офісу ефективного регулювання, 90% дорожнього покриття в Україні перебуває в зношеному стані і вимагає негайного ремонту або заміни. Водії, котрі курсують українськими автошляхами до Кривого Рогу, цей факт відчули на собі і на своїх машинах. Як сказати, убита. З Долинська тут нормально, а от ця от Кіровоградська вбита повністю. Ви самі бачите, розбита, подавлена фурами. Ну, для машини це, бачите, вражаючі ходовки ненадовго. Ви самі бачите, що ям багато. Треба поставити два знака. З Кривого Рога, з Кіровограда запрещено движення. Ями великі, СТО постійне, влажуємо в машини деньги постійно. Вона доїздить, треба працювати. Які дороги в Україні відремонтують по-справжньому до рівня доріг державного значення та скільки на це потрібно виділити коштів, а найголовніше – часу, відповіді шукатимемо разом цієї неділі у програмі «Постфактум». Понад два роки триває розгляд кримінальної справи за обвинуваченням прийомних батьків у наразі над тілом дитини. Спалені останки 6-річної Аміни Менго знайшли у річці влітку 2017-го. Сьогодні у Дзержинському райсуді мало відбутися чергове засідання, та на нього не з'явилася захисниця обвинувачених. Відтак суд оголосив перерву до 11 березня. Суд задовольняє клопотання захисника Рогозіна щодо перенесення розгляду справи в зв'язку з тим, що вона зайнята в апеляційному суді при розгляді кримінальної справи. І також при цьому задовольняє клопотання обвинувачених. Якщо знову повториться ніявка за його боку, зрив розгляду цієї справи, то суд вимушений буде повідомити про це колегію адвокатів. Сроки йдуть, время йде, діло треба розглядати. Прокурор на слідуючі засідання має предоставити письменні матеріали для їх ізучення судом. Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Місто без бар'єрів. Влаштування засобів безперешкодного доступу до об'єктів житлової інфраструктури, громадських місць. Нові вимоги законодавства зобов'язують проєктантів і будівельників враховувати потреби людей з інвалідністю. Відбір на міжнародні змагання. І ми хочемо комплектувати отряд робітниками різних зводів, але найкраще. В місті протягом тижня змагалися кращі підрозділи гірничорятувальників. Додатковий день. Люди, наоборот, могут использовать это дополнительное время как анализ там, событий своей жизни. Завтра 29 лютого – дата, що випадає раз на 4 роки. З нового року набули чинності законодавчі зміни у сфері містобудівної діяльності. Вони покликані посилити захист людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Міський комітет з доступності своє перше у цьому році засідання розпочав із семінару для фахівців проєктних організацій та будівельного бізнесу.
У проєктах новобудов будь-якого призначення обов'язково враховуватимуть елементи доступності для людей з інвалідністю. Такі нові зміни в законі – пандуси, відповідні конструкції дверей і ліфтів, аудіо, тактильні, світлові сигнали, підйомники у громадському транспорті. Середовище без порогів та бордюр має стати звичним для інфраструктури міст, а проєктанти та будівельний бізнес мають бути відповідальними і дотримуватись нових державних норм. Перевлаштування засобів безперешкодного доступу до об'єктів житлової інфраструктури, громадських місць не потребує дозволу, спеціального дозволу на початок виконання будівельних робіт. Крім того, зазначені роботи щодо влаштування міст, їх доступності можуть бути виконані без підтверджуючих документів на право користування земельною ділянкою. Світовий досвід безбар'єрного середовища представив криворіжцям громадський діяч із міста Горішні Плавні Родіон Попков. Він зазначає, бар'єри ускладнюють життя не лише людям з інвалідністю, а й батькам, які користуються дитячими візками, людям у посттравматичному чи післяопераційному періоді. Тож існуюче міське середовище вороже до більшого відсотка українців, аніж можна уявити. Кожен з нас буде так чи інакше старим чоловіком. І старим людям крайне важливо, щоб вони зберігали активність. Если старые люди не являются активными, это большая нагрузка на социалку. Этих людей нужно постоянно возить в больницу. Им нужен соцработник, который будет к ним приходить. То есть все 5-10 это прямые расходы города. Эти расходы, по сути дела, сразу же окупаются. То есть все, что мы инвестировали в безбарьерную среду, мы тут же начали меньше тратить, если эти люди стали больше ходить. И что-то новое, но тем не менее у нас уже в городе это практикуется, низкопольный транспорт. А так очень много, допустим, интересной информации о том, что можно добавить для незрячих, для глухих граждан. Людям було цікаво. Люди слухали уважно, і люди перешептувалися, люди реагували. Це дуже добре, і це я знаю, що буде мати зрушення. Тетяна Васильєва, Олег Хендриксон, Владислав Казак. Цей день. Сьогодні завершилися змагання серед підрозділів Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону. Учасники з 5 регіонів демонстрували навички дій у надзвичайній ситуації. Суддівська колегія мала завдання – обрати 4 кращі підрозділи. Підсумки змагальних протистоянь знає Денис Пляц. Протягом тижня на базі 3-го взводу воєнізованого гірничо-рятувального загону проходили змагання із тактико-технічної підготовки. Учасники з 5 областей України демонстрували вміння використовувати спеціальне оснащення і надавати допомогу умовним потерпілим на базі навчальної шахти. За результатами змагань керівництво загону відібрало кращі підрозділи для участі у фінальному етапі, який проходитиме на базі діючого гірничодобувного підприємства. В першу чергу це як зріз знань, тобто тут ми определяємо степень нашей готовности. Ну и есть как бы спортивная составляющая. Здесь мы выбираем лучших из лучших. А так как в этом году еще отряд будет представлять страну на международных соревнованиях, так как наш отряд является членом международной организации горноспасателей, то в этом году в Америке в сентябре будут проходить соревнования, и мы хотим комплектовать отряд работниками разных взводов, но самых лучших. Для гірничо-рятувальників такого роду протиборства у першу чергу цінний досвід. Аби в умовах надзвичайної ситуації дії фахівців були доведені до автоматизму. Однак змагальний ефект ніхто не відміняв. Кожен бажав проявити професійні здібності якнайкраще. Чуть другая учебная шахта, немножко сложновато с пострадавшим преодоление тесных выработков. Это нам в дальнейшем помогает оттачивать свое мастерство, что-то новое приобретать, сплоченность коллектива. И что мы умеем, показываем, учимся еще на уровень выше быть. За підсумками турніру суддівська комісія визначила, краще за інших показали себе криворізькі гірничо-рятувальники. У них 3 перші місця. Тріумфував 3-й взвод, 2-га позиція за 2-м взводом. 3-тє місце посіли учасники місцевого оперативного взводу, а 4-те – кропивницькі фахівці з 13-го. Саме ці підрозділи у фіналі поборються за можливість представляти загін на міжнародних змаганнях. Денис Пляц, Вадим Діденко, Владислав Смоляной. Цей день. Тиск чи недотримання процедури? На сухій балці – конфлікт між головою Незалежної профспілки та адміністрацією. За словами очільника профкому НПГУ, на членів організації чиниться тиск. В адміністрації тим часом пояснюють, на підприємстві діє пропускний режим і його процедура обов'язкова для всіх.
Голова профкому Незалежної профспілки рудника «Суха Балка» стверджує, з початку року його та бухгалтера первинної організації не пускають на робоче місце. Офіційна причина – збіг термін службової перепустки. Тим часом лідер профспілки переконаний, на членів організації чиниться тиск з боку адміністрації підприємства. Вважає адміністрація, що дія моєго пропуска и пропуска бухгалтера был на один год, то это не временный пропуск, потому что на временных пропусках указывается дата, когда выдача данного пропуска и дата, когда закончится. Ну, на этих пропусках у нас нету, то есть у нас стандартный обычный пропуск. Действия администрации на предприятии входит в разрез законодательства о профсоюзах гарантии их деятельности. Я позавчера имел возможность встретиться с президентом Украины Владимиром Александровичем Зеленским, где и на уровне Международной конфедерации профсоюзов был поднят вопрос о том, что профсоюз Крюм Роги, независимый профсоюз на Сухой Балке, подвергается давлению со стороны администрации. Служба безопасности приняла решение независимый профсоюз горняков удалить с предприятия. И она лишила просто физический доступ нашего председателя на это предприятие. Хотя с администрацией предприятия подписан коллективный договор, и мы отвечаем за коллектив этого предприятия, но не имея туда доступа. Натомість керівництво Сухої Балки офіційно заявляє, на підприємстві, що є об'єктом підвищеної небезпеки, діє пропускний режим. І умови допуску на територію для всіх єдині. Неодноразово доводили до відома Сергія Барабашука порядок оформлення пропускного документа. Ця процедура проста, відома усім працівникам рудника, представникам підрядних і громадських організацій. Необхідно написати листа на адресу підприємства із зазначенням паспортних даних, місця роботи, посади і терміну дії перепустки на поточний рік. Що ж до Сергія Барабашука, то він демонстративно відмовляється від її проходження, ігноруючи тим самим уведений на підприємстві порядок та норми законодавства України. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день. Високосний рік дарує ще один додатковий день зими. Зазвичай до таких років люди ставляться з обережністю. Усе через давні прикмети і забобони. Та для окремих людей високосний рік – особливий. Мова про народжених 29 лютого. Завтра саме та дата, яка дає їй можливість відзначити день народження цілком законно і задмухати іменинні свічки точно у дату появи на світ. Тим часом, як унікальним іменинникам, так і всім іншим, астрологи радять у цей день бути обачними. И перш ніж зробити щось, ретельно обміркувати. Это время, оно крайне неблагоприятно для того, чтобы начинать путешествия, поездки, находиться за рулем, потому что именно в это время количество автомобильных аварий по статистике увеличивается. Это время должно быть более спокойное, даже, возможно, более уединенное, и люди, наоборот, могут использовать это дополнительное время как анализ там, событий своей жизни, анализ своей судьбы, и для того, чтобы переосмыслить что-то. Но начинать что-то в это день не рекомендується. 1 до 1461. Така ймовірність народитися 29 лютого. Які думки у криворізьких іменинників та астрологів щодо особливого дня? Дивіться у програмі «Постфактум» в неділю о 20:30. На цьому наш випуск завершено. Плідних вам вихідних. Бережіть себе.